No camera. Качество, конечно, да. Вот тебе и 15-й про. Ой. 14-й. Пардон. Просто с вами пунктуальні. Ну, як так можна? Ми постійно запізнюємося, в результаті ми прийшли найперші. Ну, а Лізура, тебе взагалі не очікувала? Ну, найперша, взагалі найперша. Бу-га-га. Ага, вже зняли двох крихіток. Я ікона цієї поїздки. У мене рожевий чомодан, чорний шарф, сіра шапка і коричнева сумка. Так, супер, супер слей. От це ікона. Ти ікона, тому що вмістила все в маленький рюкзачок. Hello, ми вже на вокзалі, чекаємо відправлення нашого потягу. Вже? Пора? Пора? Оці паризькі дівчинки, ну, з чемоданчика. І ми плебеї. Щоб вона зняла якийсь відос під оцю музику, там, де вони літали на самоліті з Крістіаном Греєм. So love me like you. Love, love me. А вони? Він провосився. Да-да. Ой, я надеюсь, колесико. Президент тут. Прем'єр-міністр тут. Міністр фінансів тут. Міністр освіти і науки України тут. Міністр Укрзалізниці тут. Це просто упаковка. Ви на приколі. Що це таке? Это яички. Це що? Це лимон. Лимон. Це розумію. Сеньора, і лимон, сеньора! Ната, а повтори, будь ласка, що це в тебе в руках? Свята вода. Супер, супер. А це, до речі, Київський патріархат. Це прекрасно. По-православному. Ура. Раз. Я, до речі, не знала про трикоточ. Так. Hello, ми в Києві. Де там ці дві? Дзвоні. Йдемо до Ксю. Подиватися до камеру. Вилягатися, фарбуватися. Біп-біп, мадафака. Hello. Чемоданочний. Дитлюра, не поїхала чашка з Ербертом, буде всіх дожнати. Общага чек. Опусти голову, Лизура. Посидела. Такой нежный семейный влог получится. Ты идешь. Нет, это ты идешь. Нам надо да. Так, я уже нафарбувалася. Нет. Сантьос, яка ти молодець. А на близькі такі покажи. Ой, вау, ще й білою тушина. Вау. Та ти що, як? Да. А розвернися ти. Джопай передам. Чірс. Чірс. Та хуйня быстро закінчилась. А що, ми запав, да? Ні, я стільки не вип'ю. Мідятіна. Мідятіна. 7 утра, ми всі. Ти що, більше не наливати? Вымыкал. А что у тебя нету этого Google Pay? Потому что у меня Android Pay. Ну, а, да. Android Pay. Все, он, знаете, там. Деловая ледя. Пакетом АЦБ. Я знаю, шпали Б. Чаще.
Hello, Lana. How are you? Я хочу спати. Я теж. Внезапно йде. Я не можу. От оце, воно вже десь терпіло було всіх. Да-да. Я смотрю на ну. Look at me, look at me. Ми вже віднялися. Парочку Hello. Коментарів, будь ласка, дівчатка, як це вам? Це хочеться їсти. Чесно кажучи, чесно кажучи, Київ, походу, дав на енергію танцювати ще в 2 години ваші пісні. Ну, реально. Ну, їсти хочеться. Так, їсти. Yes. Что это? Рошен. Какой трэш сделали. Сейчас тоже крикнет опять. Рошен! Нямкаємо. О, ідемо смотрити тайм оф дей. Ми почали Йоло, готуже топ. Я така. За закінчення третього класу. Ось тут колись в цьому році ми будемо знімати свій кавер. Hello. How are you? I'm fine. You mind? Я знімаю. Центральний вокзал. Ляп. Що це за лимончик? Без сравнення. Просто як вкрали. Та ні хрена себе, молодці. Сльоти. Щоб ви розуміли. Фу, у мене вже сривало. Фу. Это знаешь, то как ворон сидит? А, нет, сервятник, блядь, с этого достает, короче, внутренности с какой-то антилопы. Вот это вот Лиза.
не в своїй... Ну, надо найти, я не думаю.